П'ята дитяча лікарня готова приймати пацієнтів із коронавірусом. Для цих потреб перепрофілювали окремий корпус, куди сьогодні передали першу партію засобів захисту та дезінфекції. Костюми різних розмірів, це 2XL з капюшоном, з щитком, з респіратором. В достатньому кількості є і просто маски, бахіли, перчатки. І респіратори FFP3 і FFP2. Цих запасів вистачить щонайменше на 2 тижні, каже директор лікарні. В блоках із інфікованими пацієнтами медики працюватимуть у костюмах високого ступеню захисту, так само, як і в операційній. На сьогодні оперблок готовий працювати, як звичайна операційна, тільки для больних інфіцірованих. Підготовлені місця для інтенсивної терапії, підключені універсальні апарати штучної вентиляції легень, розраховані на дітей від найменшого до 18-річного віку. Может быть размещено 12 мест для оказания интенсивной помощи и искусственной вентиляции легких. Для інфікованих середньої важкості перепрофілювали 9 блоків, які розраховані на 21 пацієнта. В кожній палаті є підводка кислорода централізованого. І от така палата розраховано на маму з дитином. У палатах є окремі санвузли, а у деяких і сестринські пости. Здесь теж можливе розположення з мамами. Но только более тяжелых детей, где нужна более быстрая реакция постмедсестры. Дітей з симптомами, схожими на COVID-19, перевіряють в ізольованому боксі основного приймального відділення. Ми проводимо тести на ПРЛ, очікуємо результат на протязі 4-5 годин. У нас ще не було жодного підтвердження. Лузя Шубіна, Андрій Снісаренко, ТВ5.